Перед вами набір хімічних ліхтариків німецької фірми Miltec. Lightstick Mini, як бачимо. Дані ліхтарики поставляються фасовкою 10 штук в упаковці. Розмір їхній 4,5 мм. Це їх діаметр. І довжина 40 мм. Ось так вони виглядають. Є дуже маленькі. Для прикладу поставимо зажигалку і третій брілок, якщо хтось бачив його в наявності по факту. Ці ліхтарики є дуже маленькі. І так, що ще на коробці, бачимо, вибиту дату виготовлення. Заодно є вказана коротенька інструкція, як користуватися цими ліхтариками. Коротше говорячи, потрібно взяти цей ліхтарик, зламати його навпіл, ну, по суті, зігнути, а не зламати. І за рахунок хімічної реакції він буде світитися. Ну, перед тим ще чуть-чуть потрібно струснути його. І так, вказано, що не бажано дітям давати до 8 років. В разі, якщо попадає з середини речовина, обов'язково промити руки, щоб запобігти потраплянню в очі. Ну і в разі якогось випадку звернутися до лікаря. По суті, нічого нового. Ціна його орієнтовно цієї пачки 2 долари. Світитися він може як і в воді, і в пилюці. Ну, по суті, на нього таких зовнішніх факторів впливу, по суті, немає. Ну, хіба що щось, якісь навантаження. І так. Струшуємо. Якщо видно, там всередині переливається рідина, змішується. І вже починає досить нормально світитися. Чесно кажучи, призначення такого маленького ліхтарика мені невідомо, хоча в якусь темну пору можна би було, так приставивши до якоїсь там таблички, яку інформацію потрібно считати, ось так можна було, провівши інформацію, прочитати. Можливо, на рибалку якось можна було використати його, прив'язавши до поплавка, якщо в темну пору.
відбувалася обривалка. Ну, зараз я виключу світло, подивимося, як буде світити ввечері. Ось так. Можливо, на камері не видно, але інформацію считати з коробки повністю можна всю. Орієнтовно світиться п'ятнадцять годин. Досить ярко. Пізніше яркість падає, але він ще до доби часу далі світиться, хоча вже не настільки ярко. Для прикладу поставлю тритієвий брілок. Ось так він світиться. Ось так світиться ліхтарик Miltec хімічний. Ось так вони виглядають. Ну, на цьому все.